Отож, лайв-студія на сьомому. Для вас працює Анна Полякова. І протягом наступної ефірної години говоримо про ситуацію з коронавірусом в Україні. Наша країна продовжує ставити антирекорди. Одеська область не пасе задніх. Ми увійшли до трійки лідерів за кількістю захворівших за минулу добу. На цю тему будемо говорити з нашими експертами. Сьогодні це Світлана Галич, професор, доктор медичних наук, секретар Національної ради охорони здоров'я. Світлана, вітаю в нашій студії. Та Андрій Степаненко, адвокат. Вітаю. Безумовно, є питання до наших телеглядачів. Звучить воно наступним чином. Чи є зараз привід вводити жорсткий карантин в країні? Так або ні? І відповідно в нас відкриті телефонні лінії. Ви можете телефонувати, ставити свої питання і писати на номер Viber. Його ви бачите на екранах своїх телевізорів. Отож, як я зауважила, Україна продовжує ставити антирекорди. Вже близько 6 тисяч людей, які захворіли за останню добу. Чи будемо мати ще цю прогресію? Тому що навіть ось ці цифри, які називають, що в нас буде і 9 тисяч, вони так близько вже. Згідно того, що зараз прогнозують експерти, а поки що вони, на жаль, були праві, і немає жодним чином поки що порозуміння, чому воно так не має бути. Тобто, дійсно, ми бачимо, що захворюваність зростає. Зростає, відповідно до цього, захворюваність не лише взагалі, але й кількість хворих, які потребують стаціонарного лікування, що найбільша проблема. І, звичайно, ті експерти, які це прогнозують, і ми також до них долучаємося, так буде збільшення. Андрій, я розумію, що ви не лікар, тим не менш ви живете в цій країні, бачите, як все відбувається, і з точки зору, що роблять в медичній галузі для того, аби цю ситуацію якось змінити, чи не змінити, чи якось взагалі її просто підтримувати в якомусь стані. Що ви можете резюмувати? Чи буде ще сплеск більший найближчим часом? Звісно, так. Тому що, як я зрозумів, коронавірус – це вірус-добиватель. И наиболее эффективен он на фоне других болезней, которые есть у людей. А сейчас как раз сезон обострения сезонного гриппа, простуд и тому подобное. Поэтому есть все причины к тому, чтобы заболеваемость росла. Уже сейчас я слышал от людей, которые кладут своих родственников на стационарное лечение, что больницы забиты и многие не принимают. То есть это не слухи какие-то, да, а это я услышал конкретно от человека, который своего отца пытался положить в больницу. И, естественно, очевидна проблема с, как они называются, койко-местами. То есть, когда людей не принимают, а предлагают самоизолироваться на дому. И, ну, скажем так, это еще не самый худший вариант болезни на дому, потому что стационарного лечения требуют только те, кто переносит ковид в тяжелой форме, когда идут проблемы с легкими. Я тоже болел ковидом. И сейчас у меня иммунитет, но я переносил в легкой форме. То есть походил месяц с температурой 37 дома на самоизоляции, не посещая никакие места, и все на этом закончилось. Поэтому тут действительно стоит вопрос, если человек заразился, но он в легкой форме его переживает, может быть, действительно не стоит загружать больницы, і пускай люди боліють і виздоравлюють у себе вдома. Дивіться, був коментар, власне, від Михайла Радуцького щодо ось цих черг біля лікарень зі швидких. Мовляв, це, в принципі, є нормою, є досвід Європи в тому числі. Давайте почуємо, що він сказав. То, що стоять швидкі в черзі, до речі, якщо ви пам'ятаєте, якщо вже про сіверного сусіда казати, не хочу назву країни, то там це була черга на обробку машин. Потім, як з'ясувалось, там було спростування. Це не була черга. Що стосується черг, швидкі стоять в черзі в Ізраїлі, в Італії, бо коли швидка приїжджає, вона на здачу хворого витрачає не менше, чим 3-5 хвилин. Це якщо хворий в нормальному стані і якщо є вже встановлений діагноз. Тому, коли їде сьогодні, до речі, ми сьогодні маємо 130 тисяч, я зараз точну цифру не буду, ну, десь приблизно 130 тисяч, а ті, хто потребують госпіталізації, госпіталізовані, це менше 12%. На сьогоднішній день це 24 тисячі госпіталізованих. Ми починали пандемію, коли в нас було 300 реанімаційних ліжок в інфекційних лікарнях. Сьогодні ми маємо 3 тисячі. Тому казати, що зовсім нічого не зроблено, я би так не казав.
Ну, дивіться, тут, власне, і про те, що нема чого, власне, сперечатися з приводу того, що не роблять нічого, і з приводу того, що ось ті швидкі, які ми можемо побачити, там можуть бути різні тлумачення, чому вони там знаходяться. Але є чимало історій, дійсно, від людей, які напряму кажуть про те, що вони стоять в чергах, бо їх не приймають, бо не вистачає місць. Ну, те, що ми бачили, на жаль, це словоблуддя. Тобто, ну, знаєте, коли людина має владу, вона іноді хоче якось вийти гарно з ситуації. Ми бачили пана Радуцького, на жаль, це він так виглядає. Я не думаю, що він не знає дійсно стан речей, і ми всі знаємо, і кожен лікар сьогодні зустрічався з ситуацією, коли якісь знайомі телефонують і просять якось пришвидшити це. Так? Тобто, ну, від того, що ми будемо зараз говорити, що цього немає, як це пан Радуцький робить, ну, ми ж розуміємо, що це не так. Дійсно, є проблема, і дійсно проблема є в тому, що логістика таким чином створена, вона була створена і вона працювала досить довго, непогано, коли була помірна кількість хворих, коли встигали дійсно і бригади, які приїжджали, ПЛР робили все. Тобто деякий час регіон тримався на тих заходах, які були, але схоже на те, що коли ми ввійшли в варіант Італії, коли казав мій, скажімо так, співрозмовник. Да? От ви казали дійсно так, що зараз ми ще не маємо збільшення ГРВІ сезонного, але чому стало більше захворівших? Тому що це звичайні епідеміологічні закони такі. Чим більше хворих, тим більше кожна людина може заразити інших. Відповідно до цього, як тільки переходить певна межа кількості хворих, а ми вже розуміємо зараз, що коронавірусна інфекція – це така інфекція, коли людина може себе добре відчувати, але може розповсюджувати вірус. І от саме чим більше серед нас таких буде – тим більше буде захворюваність. І вона зараз вже зростає в геометричній прогресії, і тому система, яку, до якої ми звикли, вона дійсно, я тут згодна, що щось було зроблено. Не можна так казати, це нечесно і неправильно буде казати, що не підготувались. Підготувались і до певного чину, до певного часу стримували. Але пам'ятаєте, ми навіть в цій студії говорили що, спочатку, що ми розуміємо, що не захворіти ми не зможемо, і перехворіють майже всі. Але ми що робили? Ми стримували оцю геометричну прогресію, ми розуміли, що вона буде. Але до чого? До певного чину, часу для того, щоб приготуватися, що якщо будуть отакі масові захворюваності, то ми вже будемо готові, у нас вже будуть ліжка, персонал підготовлений, медичний і так далі. І от зараз в цьому проблема, дійсно, коли почалось збільшення захворюваності, дійсно стоять і швидкі, і всі лікарі одне одному скажуть, що дуже важко госпіталізувати. І що саме, я дійсно, в теорії воно було правильно, що легкі пацієнти, які легко хворі, вони можуть перебувати вдома, і це правильно теоретичний посил. Але чи можна прогнозувати? Але справа в тому, що, дивіться, ми спочатку, як казали, що сімейний лікар зі своїм лікарем з'єднався, і він тебе наглядає дистанційно. А на практиці що вийшло? А на практиці вийшло, що сьогодні людина легко хворя, а завтра вона вже в такому стані, що їй навіть найкраще наші реаніматологи допомогти не можуть. Тобто, у нас немає, ми не можемо в кожному випадку бути впевнені в тому, що людина, яка сьогодні середнього ступеня важкості, що вона наступного дня не поважчає настільки, що вже вже система їй не змогла допомогти. От в цьому проблема. Ви зауважили цікаву тезу щодо запобіжників. Так, що ми готувалися, намагалися стримувати, в нас був ось цей жорсткий карантин, і, власне, той самий пан Радуцький зауважив, що, можливо, потрібно вводити карантин вихідного дня, так, що люди на вихідних, вони не їдуть і не йдуть до ресторанів, не їдуть до сусіднього міста, тощо. Ось така адаптивність. Чи не здається, що знову ж таки ми зараз будемо чути про обмеження свободи людей, тощо. Це лише була пропозиція, її мають обговорити ще з президентом, з Володимиром Зеленським, але ймовірність така вже є. Ви знаєте, говорят, мудрость – это когда ты все понимаешь, но уже не удивляешься. И я бы так сказал, что вот этот карантин выходного дня – это примерно по глубине мысли такой же карантин, как был летом, когда запретили работу ночных клубов с 3 до 7. То есть я уже не удивляюсь, что кто-то в Минздраве думает, что ночью вирус особо опасен.
Уже не удивляюсь, что он по выходным особо опасен, поэтому нам запрещают контактировать друг с другом по выходным. Я не удивлюсь, когда они скажут, что в полнолуние он особо опасен и так далее. То есть мы все прекрасно понимаем, что мы достаточно контактируем друг с другом, возможно, с больными людьми ежедневно, в транспорте, на работе, в магазинах, в парикмахерских, где угодно. То есть возможности заразиться у нас выше крыши. И когда из этой возможности выпадает 20%, я имею в виду выходные дни, или ночь, то ніяким образом це не повищає наші шанси не заболіти. Можливо, йдеться про те, аби якось уникати скупчення людей, і відповідно таким чином ця і поки що не вимога, але пропозиція, йдеться і про обмеження концертів тощо. Ну це, як кажуть в Одесі, в нас дві великі різниці. Mm-hmm. Між тим, щоб заборонити масові заходи, за що я б голосувала в першу чергу, і взагалі не дозволяти людям у вихідні дні виходити гуляти до моря і так далі. Да? Ми вже бачили, коли нам не дозволяли гуляти у парках і біля моря. Це було безглуздо, це мало дисциплінарне таке, такий вплив, про що пан Ляшко, до речі, сказав, визнав він. Угу. І я вам скажу інше, що тут треба пам'ятати, що нам завжди кажуть про соціальне дистанціювання, але жоден, навіть пан Степанов із усім міністерством, не пояснив взагалі людям, що це таке. Що це не просто фізична дистанція, а взагалі це система заходів для кожного колективу продумати, як працювати. Ну, наприклад, що в цій студії, наприклад, на цій площі не мають збиратись більше чотирьох людей. Так? Тобто, спочатку йшлося не більше. Йшлося. Так от, якби воно виконувалося в тому варіанті, то воно, можливо, ще трішечки потягнулося. Тому що за статистикою, от інфекціоністи, з їх слів, вони ж кажуть як, колективами люди хворіють. Тобто, от є невеличкий офіс, от там контактували люди, вони хворіють. Це повністю згідно того, що відбувається в епідеміології. Вірус крапельно, повітряно-крапельним шляхом передається. Тому я, чесно кажучи, з одного боку є досвід того ж самого Ізраїлю, який ввів влітку цього року, ввів цей карантин вихідного дня, а потім вони від нього відмовилися. І зараз Ізраїль, ми за ним. Ізраїль, ми 25-те місце займаємо, Ізраїль 24-те. Тобто вони відмовились, так як ефекту жодного це не дало. Тобто, можливо, є сенс на якийсь час дійсно, дуже жорстко. От, те, що масові заходи треба заборонити, не збиратися людям, я не правознавець, я не знаю, наскільки це правильно з точки зору свободи людини, але мені здається, що у тих людей, які не можуть потрапити до лікувального закладу, в них свобода людини закінчується на цьому. Ось це дійсно більшим показником є значно. Дійсно, тобто не збиратися більше 10 людей, там, я не знаю, тобто є певні. З точки зору медицини все просто, зробити як в Китаї. Закрити всіх, нікого не випускати певний час, але то соціалістична держава. У нас є держава. Економіка, яка потерпає щодня і без епідемії. Ось також в цьому ж коментарі Радуцький зауважив, що ми не готові, скоріш за все, наша економіка не є готовою, знову ж таки, до цього жорсткого карантину, але ось буде така пропозиція щодо певних обмежень, так? Наскільки взагалі можна якось маневрувати, і головне потім, аби дотримувалися цього, тому що в нас було чимало і штрафів, так, ось ці 17 тисяч, вони як дамоклів меч над багатьма, тим не менше ми знаємо про чимало справ, які просто ось так вщент розносили без якихось передумов. Да, смотрите, на самом деле здесь действительно адаптивным должен быть не карантин, а подход к защите здоровья людей. Потому что жесткий карантин крайне пагубно сказался на бизнесе. То есть у меня где-то 50% клиентов сказали, что их бизнес пропал и уже не восстановиться не смогут. Это малый и средний бизнес. Крайне губительно, могу сказать, это отозвалось на представителях культуры. То есть концерты, театры, там, где именно массовые мероприятия. То есть они до сих пор не могут нормально работать. Сейчас летом еще вроде как они пытаются работать, да, на открытых площадках, но собирать в залах – это крайне сложно. И очень большой удар они получили в связи с этим. Продолжать это означает просто погубить нашу культуру.
Угу. Просто люди почнуть шукати іншу роботу, вони бросять цю сферу. Дуже добре, якщо вони зможуть знайти цю роботу. Є в нас дзвінок від телеглядача. Доброго вечора. Добрый вечер. Я хотела бы задать вопрос доктору, который у вас в студии, и вообще, ну, вашим гостям. Везде пишется о том, что люди, приболевшие коронавирусом, являются его разносчиками еще 3 месяца. Вот. И нигде об этом у нас не говорится. Почему эти люди, ну, может быть, всего, они должны 3 месяца как-то быть изолированы, потому что они продолжают заражать. И второй вопрос. Если бы у нас была возможность, если бы мы знали, какие первые признаки этого коронавируса, и куда можно было идти быстро провериться, была эта возможность провериться, может быть, не было такого ужаса, то, что у нас сейчас есть. Тетяно, дякую за ваше питання. Знаєте, що більше всього лякає, що досі люди не знають навіть про певні ознаки цього захворювання і не знають, як діяти. Знаєте, я дуже здивована запитанням, тому що мені здається, що кожного ящика, можливо, людина не в соціальних мережах, але вже вузовські ці плакати, вже ми кажемо про які симптоми. Ну, це багато, дуже багато про це говорять, тому я не знаю, яким ще чином ми можемо це поширювати. Тобто в телевізорі про це розповідають, в Фейсбуці ми про це пишемо, тобто це кругом є. Щодо того тієї тези, що людина, яка перехворіла ще 3 місяці, переносить вірус, це не так. Це вже доведено і це відомо. Тобто, коли методом ПЛР ще визначається вірус, то дійсно людина може бути переносником, і такі люди їх ізолюють. Вони перебувають, ну, не завжди в стаціонарі, вони перебувають вдома. Але коли людина вже не має ПЛР, коли в неї вже імуноглобуліни, тобто так, в неї тривалим чином, поки що це 6 місяців, відомо, що тримаються антитіла. Але антитіла – це наш власний захист, це не є ознакою того, що людина вірус передає. Тому ця теза, я не знаю, де наша шановна глядачка це таке почитала, але я слідкую за тим, що відбувається. І дійсно є вже досвід тих країн, в яких давно вже ця епідемія у розквіті. Так? Ми зараз тільки бачимо підвищення таке значне. Ні, людина, в якої вже методом ПЛР, це дуже чутливий такий метод, якщо вже не визначається, то людина не є переносником і немає жодної необхідності такій людині перебувати в ізоляції, тому що вона для інших людей, ось як наш шановний співрозмовник, він зовсім для нас зараз не шкідливий. Однак, дійсно, можливо, наша глядачка, вона чула про такі випадки, є дійсно люди, в яких дуже довго оце ПЛР позитивно. Чому це відбувається? Це відбувається, тому що імунна система різна, і у деяких ПЛР взагалі показує, вона не показує, живий вірус чи ні. Якщо є навіть там якась часточка віруса, ПЛР визначає. Тобто, як сказав один шановний імунолог, іноді вона бачить кладовище віруса. Тобто, якщо вірус не виведений з організму, а якийсь там кусок його фрагменту залишився, то ПЛР буде показувати позитивний. І тоді ми не можемо дійсно знати, людина ще виділяє, не виділяє, тому ці люди дійсно, вони тривалим чином, і ми знаємо такі випадки, от і в соціальних мережах були, коли людина каже, що я один раз, другий, десятий, через місяць, через два, дійсно ця людина, але ця людина дійсно має бути тоді в ізоляції. Якщо ж ПЛР було позитивна, а потім стало негативна, а лише у пацієнта визначаються імуноглобуліни класу G, то жодним чином це не свідчить, що він є заразним, будемо ось так казати. Ви знаєте, дійсно, чимало тлумачень нема поки що серед всіх людей розуміння того, що відбувається, але є в нас телефонний дзвінок, чуємо зараз його. Доброго вечора. Добрий вечір. Чуємо вас. З великим уваженням к студії, ко всій інформації, яку ви даєте, дуже актуальна тема сьогодні. Ну, мені взагалі-то дуже цікаво, як навіть уважаємий доктор-гінеколог обсуждает о коронавирусе. Я думаю, что это не совсем корректно. Дякую за питання. Чи є ремарка, репліка? Так, звичайно. Справа в тому, що коронавірус – це інфекція. Ми всі, дійсно, моя спеціалізація – кошер-гінеколог, але я лікар, маю диплом лікаря і науковий ступінь доктора медичних наук, тому я маю юридичне право і право професійне про це говорити. Це по-перше. По-друге, щодо епідемії,
Це така важлива соціальна проблема, в яку долучаються лікарі всі. Тобто в ситуації, яку я не можу коментувати, я не коментую. Тому з усією повагою до нашого глядача, дійсно є інформація, яку зараз, дивіться, люди, які інфекціоністи, вони працюють, в них дуже велике навантаження, в них просто немає часу приходити і щось розтлумачувати. Угу. Щодо мене, наприклад, або моїх колег таких самих, да, які ми вивчаємо те, що є, ми аналізуємо інформацію, в нас є для цього і науковий досвід, і практичний досвід для того, щоб ми могли якісь поради давати і говорити якісь речі, ну, які стосуються взагалі епідемій, громадського здоров'я, системи охорони здоров'я і так далі. Тому я дуже, ну, розуміюся в тому, в чому я компетентна. Якщо я щось не знаю, я чесно кажу, що я цього не знаю, але те, що кажу зараз, це загальновідомо в медичній спільноті, і більш того, кожний лікар, який практикує, він має знати і основи епідеміології, і він має і орієнтуватися, і бути, ну, провідником сучасних підходів. Дивіться, щодо цих закидів, хотілося б також, зокрема, зосередитися і на тому, що, на жаль, так чи інакше, але епідемія, вона торкається всіх галузей нашого життя. Саме тому в нашій студії сьогодні є адвокат, який може пояснити, наскільки законним чи незаконним є ті чи інші рішення щодо обмежувальних заходів, тому що вони, зокрема, торкнуться життя кожного з нас, і вас в тому числі. І дуже важливо розуміти, де ось ця межа, де ваші права порушують, а де все ж таки ні, і відповідно у цій колаборації розуміти, як діяти чи не діяти. Наостанок, в нас лишається буквально хвилинка, але хотілося б торкнутися питання тимчасових госпіталів. Про це заявив голова Мінздраву Максим Степанов. Чи буде це масштаб, на вашу думку, такий самий, як ми бачили, наприклад, у США? Ну, ви бачите, що ми, ну, оскільки ми можемо аналізувати лише те, що нам пропонують, ми можемо тільки припускати, як це буде. Дійсно, це не лише в США, це в Європі. Також така метода була, да, коли для того, щоб локалізувати хворих, дійсно організовуються такі тимчасові госпіталі, і вони показали поки що, ну, на мій погляд, вони показали свою ефективність, тому що взагалі, якщо от думати вже назад, перекручувати, то дійсно в тих країнах, де були сконцентровані в певних місцях пацієнти, а не вони були розповсюджені кругом, там швидше вони вийшли з епідеміологічної ситуації. Андрій, наостанок питання до вас. Розуміємо, що зараз так чи інакше ось ці обмеження, вони все ж таки будуть. Як людям проводити цю межу і розуміти, де їх права порушуються? Чи варто, якщо взагалі якась суперечлива ситуація, абсурдно звертатися до фахівців, тому що в нас звикли казати про те, що суди не працюють, а тут ще й практики, можливо, не так багато з огляду на такі заходи? То, що говорили, що суди не працюють, це правда. Наприклад, в апеляційному суді у нас Гражданська палата все літо не працювала, відкладувала діла, тільки уголовка слушала штатно. Що касається районных судов, они работают. Подать заявление можно, получить решение можно. Значит, что касается нарушения прав, я не могу рассказать людям здесь про все их права, для того, чтобы Безумов. Они индивидуально дуже определили. Тезно, просто, да. То есть, в принципе, я склоняюсь к тому, что каждый должен применять для себя разумные меры самозащиты от возможного инфицирования. Да? То есть, если есть возможность, мойте руки с мылом, носите маску и так дальше. Хотя я уже говорил, что маска от вируса защищает, как стринги от мороза. Тем не менее, делайте это, потому что она не защищает одного человека, но защищает массы. Вибачте, я додам до цього дуже важливу тезу. Тобто, вона сама по собі не захищає, але в комплексі з іншими мірами... Статистики. Дійсно, да. В комплексі так. Давайте тоді будемо резюмувати, що якщо є певні заходи і можливості себе убезпечити, ними потрібно не нехтувати, а користуватися. І будемо підбивати підсумки нашого інтерактиву, чи є зараз привід вводити жорсткий карантин в Україні. Так, давно час, 69% вважає, ось бачите, ось така переважна кількість. І відповідно ні, 31% вважає. Я дуже дякую за те, що були з нами. Я гадаю, що все ж таки якусь краплинку в розуміння людей, що потрібно робити або ж не потрібно робити, ми зробили. І, відповідно, я бажаю кожному з вас здоров'я. Дякую за те, що були з нами. Для вас працювала Анна Полякова. Вже за мить на вас очікують новини.